одній з лікарняних палат художники завершують писати картини. За мольбертом працює Михайло Дирбовка. Художник розповідає, малює близько 70 років. За час пленеру написав 7 картин. Мене більше цікавить природа і архітектура Заліщ, тому я на це звернув увагу. Думаю, що ці от картини, природа, довколишнє і так далі, несуть в собі позитив. І той позитив ми старалися передати на своїх роботах, щоб люди любувалися там у своїх чи палатах, чи десь по коридорах. Богдан Ткачик завершує роботу над триптихом з видом на Дністер. Це модульна картина, що складається з 3 частин. На одній із них художник домальовує останні штрихи. А ось ці 3 картини Богдан Ткачик залишить у госпіталі. Микола Вінграновський написав слова такі: «Може бути, що мене не буде. Перебутній час я перебув, але ж будуть цілувати губи світанкову землю молоду». Ото ми приїхали цілувати світанкову землю молоду. І ті поцілунки віддати тим людям, які тут хворі, на війні десь поранені, десь то все, щоб вони якусь радість мали від тих поцілунків природи. У вільний час художники малюють разом з військовими. З художником Володимиром Якубовським вчиться писати картину Ігор Воробець. Чоловік долучився до ЗСУ ще в 2014 році, а в 2017-му звільнився за станом здоров'я. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, знову повернувся на фронт. Там був медиком, а зараз лікується в госпіталі. Картину, каже, малює вперше. Має бути 2 дерева, і вони в воді мають відбиватися. Відволікає від думок, заспокоює. Психологиня Тетяна Казах працює з військовими з 2016 року. Вона розповіла, як арт-терапія допомагає бійцям під час реабілітації. Арт-терапія – це один із найпотужніших методів. Часто чула його знецінення, але насправді він є дуже ресурсним і потужним методом, адже важливо не лише сам процес малювання, так, але й можливість висловити те, чого часто чоловіки, особливо військові, не висловлюють словами, їм дається це краще в творчості проявити. Також роботи самі є теж потужним таким матеріалом, так, який сприяє покращенню внутрішнього стану наших захисників. Організувати художній пленер у Заліщицькому обласному госпіталі запропонувало керівництво медзакладу, розповідає заслужений майстер народної творчості України Володимир Шерстій. За його словами, до пленеру долучилися 11 художників з Києва, Полтави, Рівного та Тернополя. За 9 днів вони намалювали майже 50 картин, 26 з яких залишили в госпіталі. Я приїхав подивитися на це приміщення, де ми мали би проводити пленер. Ну, я побачив, що воно побудовано ще, звичайно, з радянських часів, і те, щоб зараз таких коштів не виділяють, але ми хотіли, щоб щось, знаєте, допомогти ще плюс нашим воїнам, які тут відпочивають, і щоб попробувати ту арт-терапію. І ми приїхали, я зібрав друзів, єдинодумців, і ми погодилися приїхати сюди. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.